Інформаційна картина вівторка, 1 лютого, вже готова до вашої уваги. В ефірі «Харківські звісті», а у студії Аліна Курмашева. Моє вітання. І на початку стисло про основне. Сертифікат за бустерне щеплення. Від сьогодні він став доступний у застосунку «Дія». Урядовці ж пояснюють, як з ним мандрувати, скільки він діятиме, і коли за бустерну дозу можна буде розраховувати на грошову винагороду. Останній місяць зими і робота комунальників по сезону. Прибирання снігу – щоденна праця. Якби не було техніки допомоги, дворовим робочим було б зовсім складно. У штаті половини від необхідної кількості працівників немає. Артемій Рябчук, який розстріляв своїх товаришів по службі, наклав на себе руки. Така інформація ширилася мережею інтернет. А дівчині, яка була у тяжкому стані, стає краще. По справі стрілянини у Дніпрі новини є чи не щодня. Обережно бурульки. Взимку небезпека може підстерігати не лише на землі у вигляді криги, а й зверху, бо такі погодні коливання вирощують на даху снігові шапки, та й не тільки. Хоча комунальники продовжують з ними боротися, все ж таки самим варто не забувати про власну безпеку. Тему продовжить Яна Щетиніна. Боротьба з бурульками. У Харкові продовжують розчищати покрівлі від снігових шапок та криги. Комунальники кажуть, цей зимовий період – ряснина опади. Тому подібні прибирання почали проводити, не чекаючи таких погодних коливань. Бо в дні, коли температура скаче від плюсу до мінусу, бурульки ростуть, немов риби, після дощу. У нас завжди самим проблемним є центральний район міста Харкова, де найбільше кількість скоплення людей, де дома старого образця, де шатра. И там больше всего заявок. Всего было у нас 985 заявок на сегодняшний момент. Это 551 дом. Лише сьогодні, розповідає Богдан Долина, по місту працює 30 бригад та 15 вишок. І комунальники розчищають не лише дахи, дивляться і на інші місця, де можуть з'явитися, чи то вже рясніють бурульки. Ми звертаємо увагу, особливо по красним видам проходу людей, є навіть на балконах жителів, є образування снігу, ми його очищаємо, щоб не возникали якісь аварійні ситуації, нещасні случаї. Але хочеться напомнити всім жителям міста Харкова, що балкони – це їх власність, и они должны сами следить за тем, какие образуются там наледи, и стараться самостоятельно убирать эти все вещи. Якщо ж людина побачить десь над даху бурульку чи якусь небезпечну снігову шапку, слід залишати заявку у диспетчерській службі, аби запобігти нещасним випадкам. Если будет, у человека возникает такая ситуация, что он обнаружил какую-то сосульку или наледь, я советую ему позвонить в 1562 или обратиться на участок жилком сервиса. У нас стоят сроки обращения примерно около суток, так как в настоящий момент заявок очень много, примерно в течение суток все это убирается. Иногда быстрее, ну, смотрим по каждой ситуации отдельно. До того ж, дає Богдан Долина, не слід нехтувати сигнальними стрічками та ні в якому разі їх не перелазити. Адже в цих місцях або комунальники ведуть боротьбу з бурульками, або перегородили будинок до проведення таких робіт. Та й навіть коли таких елементів немає, комунальники наголошують, що все ж взимку треба дивитися не тільки під ноги, а й підіймати голову задля власної безпеки. Яна Щетиніна та Сергій Перець, «Харківські звісті». Їх не вистачає, проте навіть попри це вони роблять свою роботу по максимуму. Ситуацію з нестачею працівників вирішують за допомогою спецтехніки. Чи впоралися з прибиранням снігу двірники в індустріальному районі, перевіряв наш Ігор Безкровний. І не тільки перевіряв, а й допомагав їм. Вони не сильно радіють, коли він починає йти. Для них це додатковий сигнал, що роботи побільше. Чи справляються двірники з прибиранням снігу в індустріальному районі? Про це у цьому матеріалі. І ми вже готові про це розповісти. Андрій, мої вітання вам. Ну, чули прогноз синоптиків. Цілий тиждень сніжитиме. Готові? Так, звісно, ми готові до роботи. У нас в цьому році зима видалась складна, тому не дає нам відпочити. І ми практично кожен день в повному составі колективом працюємо на уборці, на посипці снігу для забезпечення нормального проходу для нашого населення і безпечного, прежде всього, звісно. А, до речі, хочу запитати про кількість працівників. Вистачає чи ні?
Конечно, не хватает людей. На сегодняшний день у нас 34% от нормативных планов. Ну, как в цифрах это сколько? Цифра 434 необходима, и на сегодняшний день работает 146 человек. Как справляетесь? Справляемся, пока справляемся. Тяжело, конечно, но справляемся. Благодаря тем средствам малой механизации, которые у нас есть, 25 единиц, ну и та тракторная техника, которую мы каждый день задействуем в работе, это 4 единицы нашей техники и 4 единицы привлеченных коммунальных предприятий. Это 2 единицы КВБО и 2 единицы ХСС. Сколько техника помогает? В течение рабочего дня одна техника может заменить, одна единица техники может заменить порядка 15-20 человек. Все добре. Конечно, очень хорошо помогает. Тем более мы, как правило, технику используем сначала по красным линиям, обеспечиваем проходы. И потом во вторую очередь выставляем на пробивку внутриквартальных дорог, чтобы обеспечить подъезд транспорта, как жителей нашего микрорайона, также и пожарных, и скорых помощи, чтобы могли бесперебойно и своевременно добраться к месту назначения. Володимире, мій вітання вам. А що це за штука така і як вона працює? Для чого вона потрібна? Ну, це у нас мотоблок, к нему прикріплена щітка. Ми її вбираємо сніг. Приводиться в привод щітка за счет редуктора. І самоходна техніка, сама управляється і таким образом вбирається. Можете попробувати. Давайте, думаєте, вийде. Тільки проінструктуйте мене, як це все працює. Ну, на самом деле, нічого сложного. Це для вас. Ну, я думаю, вам теж нічого сложного не те саме. Добавляйте немножко оборотів двигателя, включаєте привод щітку. Ну, і вот эта вот ручка, это вперед, вход идет, это назад. На самом деле ничего сложного. Так. Вперед газку немножко. Вы уважаете, вышло? Да, на первый раз даже очень неплохо. Дякую. На работу можно идти до вас? Можете проходить, если есть желание. Дякую вам. Не, не хочу. Как мне пройти схему? Хочу запитати про піщано-сольову суміш. Є вона в наявності, вистачає, скільки вже використали? Уже використали піщано-сольової суміші свыше 700 кубов. Это практически 70% использовали. На сегодняшний день, я думаю, на эту зиму, какая бы она сложная ни была, нам хватит піщано-сольової смеси для того, чтобы нормально закончить год. Дякую Андрію за вашу нелегку роботу. Спасибо большое вам. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Харків'яни набули непоганий колективний імунітет. Які цифри дають підставу робити такі висновки та про ситуацію з коронавірусом у місті, говорили сьогодні на нараді у мерії. Була там і наша Яна Біляєва. На стаціонарному лікуванні у медичних закладах міста знаходяться 732 хворих на COVID-19. Амбулаторно ж спостерігаються близько 20 тисяч людей. Про це повідомила Світлана Горбунова-Рубан, заступник Харківського міського голови, під час робочої наради. Але на відміну від минулорічної хвилі захворюваності, каже вона, коли при такій же кількості хворих усі койко-місця в стаціонарах були зайняті, то цього року ліжка у лікарнях заповнені лише на 51%. Також наразі Харків повністю забезпечений кислородом для хворих на коронавірус, зазначила віце-мер. Ми значительно улучшили ситуацію з кислородними точками. У нас на сьогоднішній день вже 934 працюючих точки по сравнению з предыдущими. 100% забезпечена 13-я больниця.
240 кислородных коек 17, 246 в 25, 230 в 18, 51 в родильном доме. Мы установили, вы знаете, дополнительные емкости, они все уже в рабочем состоянии. Ожидаем вторую кислородную станцию для 18 больницы. Щодо вакцинації, то статистика теж втішна. На сьогодні у Харкові провакциновано 611 889 людей, зазначила віце-мер. І це становить 51% від усіх, хто підлягає щепленням. А двома дозами провакциновано вже 48% харків'ян. І плюс кількість переболівших ковідом, а це теж наше імунне поле, на сьогоднішній день 174 808 чоловік. То есть в общей сложности мы имеем достаточно неплохой иммунитет. Світлана Горбунова-Рубан нагадала, що у Харкові працюють всі 34 пункти вакцинації у поліклініках, терцентрах індустріального та Немишлянського району, в амбулаторії на вулиці Доватора 7 у Новобаварському районі, а також пункти масової вакцинації у торгових центрах. Віце-мер акцентувала також, що у місті використовують вакцини Pfizer, CoronaVac та Moderna. За її словами, зараз CoronaVac є тільки для другої дози щеплення, але надходження вакцини очікується. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харківські Звісті. Харків залишається стабільним та мирним містом, у якому нікому не вдасться дестабілізувати ситуацію. Про це заявив в інтерв'ю інтернет-виданню «Телеграф» харківський міський голова Ігор Терехов. Докладніше далі. Жодних гойдалок і каруселей у місті не буде. Харків залишається стабільним, надійним та мирним містом, в якому нікому не вдасться розкачати ситуацію, говорить мер Харкова Ігор Терехов. Для цього міська влада докладає всіх зусиль. За його словами, ніхто з харків'ян не хоче, щоб з їхнім рідним містом сталося би теж щось з Донбасом. Сьогодні у Харкові немає людей, які хотіли б повторення долі Донецька та Луганська. Ніхто не хоче війни з росіянами і щоб взагалі війна приходила. Військові займаються своєю справою, територіальна оборона своєю, а влада Харкова – розвитком міста. Так наразі у Харкові займаються формуванням сил територіальної оборони та готові дати ефективну відсіч у разі військової агресії, зазначив мер. Нам сьогодні головне – зберігати спокій та підвищувати обороноздатність України. Так само, як і в інших містах, у нас розвивається територіальна оборона і є чіткий алгоритм дій, розуміння, куди рухається тероборона. Вони мене інформують про те, що роблять. Ми у конструктивному діалозі і жодної паніки немає. У нас є чіткий та зрозумілий алгоритм дій. Бригади територіальної оборони Збройних сил України у Харкові, як і в інших містах України, формуються відповідно до закону України про національний спротив, який набув чинності 1 січня 2022 року. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті. Що робити, коли побачив підозрілий предмет чи ту людину? Тепер все це на практиці знають учні однієї з харківських шкіл. Для них надзвичайники та поліцейські провели уроки безпеки. Яку небезпеку собі несе вживання наркотиків? Таку тему в харківській школі порушили правоохоронці. Поліцейські провели пізнавальний урок безпеки для учнів старших класів та розповіли про актуальну проблему у сучасному світі – боротьбу з розповсюдженням наркотиків. Кажуть, тема для цієї вікової категорії обрана не випадково. Адже нині спостерігається невтішна тенденція, коли діти починають не тільки споживати заборонені речовини, а й займатися їхнім розповсюдженням. Намагаємося боротися з тим, щоб не дійшло до того, щоб вони саме почали їх вживати. Часто виявляли осіб із наркотичними речовинами рослинного походження, хімічного походження. Це не завжди повнолітні, буває, що і діти, і по 16, і по 17 років вони переносять з собою наркотичні засоби, особливо знаходять їх шляхом закладок. Але зараз ми активно з цим боремося за допомогою чат-ботів. Ми розповідаємо дітям, що такі чат-боти є, і що якщо вони бачать таку інформацію, щоб зверталися до поліції і не переживали. Окрім цього, поліцейські розповіли, які передбачені статті за розповсюдження наркотиків. Діти кажуть, така тема корисна, адже вона змушує замислитися та відвертає від порушення закону. Вони розповіли трошечки нову інформацію, особливо про наркотики, тому що в нашому сучасному світі це, на жаль, велика проблема. Розповіли, які статті, за що судять людей. Ми знали, але це також принесло якісь нам нові факти, інформацію, тому ми дуже вдячні їм.
Крім правоохоронців, уроки безпеки провели і надзвичайники. Вони розповіли дітям правила поводження з вибухонебезпечними предметами. В даній школі ми проводили і в 5-х класах, і в 10-х класах. Для молодших учнів ми розказували більш таких в ігровій формі. Учням 10-го класу ми вже розказували, з чим можуть стикнутися в своєму дорослому житті. Ми розповіли дітям, як необхідно поводитись при виявленні цих вибухонебезпечних предметів, а також які подальші дії, куди треба дзвонити, за якими номерами телефонів, які служби приїдуть. На думку Євгена Василенка, такі уроки приносять плоди. Бо у їхній практиці є випадки, коли діти були більш обізнаними, аніж дорослі, у тому, що робити при виявленні вибухівки. Самі школярі кажуть, що алгоритм дій запам'ятали, тому такі лекції для них важливі. Рятувальники нам розповідали, як треба поводитися у термінових ситуаціях, що, по-перше, не треба панікувати, треба заспокоїтися, розказували, де повітря чисте, тому треба лягати на підлогу, якщо починається пожежа. Було дуже цікаво, та я вважаю, це дуже корисно, тому що ми можемо потрапити у будь-яку таку ситуацію і треба бути готовим до цього. Яна Чединіна та Віктор Нострачов, Харківські Звістя. Всі дитячі садочки та школи міста працюють. Наразі хворих на ковід дітей у дитячих садках 50, а загалом у місті 48 тисяч дошкільнят, зазначила під час апаратної наради Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради. У школах хворіють на коронавірус 830 учнів. Серед працівників учбових закладів у Харкові лікуються від ковіду 240 осіб, що складає всього 1% від загальної кількості педагогів, вихователів та техпрацівників, підкреслила Ольга Деменко. Что касается посещаемости, то на сегодняшний день количество детей в школах 81%, что в общем-то не намного ниже обычной посещаемости. Родители очень довольны, что мы школы не закрыли, все работают, а классы, где дети выявлены заболевшие, все они на самоизоляции. На сегодняшний день у нас 690 классов находится на дистанционном обучении, то есть мы выполнили рекомендации министерства и перешли на смешанную форму обучения. В Україні розпочалася реєстрація на основну сесію ЗНО, що триватиме до 9 березня. Про це повідомив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет. Для самої ж реєстрації абітурієнту потрібні лише копія паспорту та фотокартки. Після завершення періоду реєстрації абітурієнти повинні завантажити до 29 квітня запрошення перепустку, де буде вказано місце та час проведення ЗНО. Взагалі кожен учасник може скласти 5 предметів за кошти держбюджету. Якщо ж абітурієнт планує здавати більше дисциплін, то доведеться заплатити вже з власного гаманця. Так, додаткове тестування з іноземної мови коштуватиме майже 800 гривень. Інші предмети дешевші – близько 350 гривень. Сама ж основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання триватиме до 23 травня по 17 червня, а додаткова – з 23 червня по 15 липня. Дніпровський стрілок Артемій Рябчук наклав на себе руки, а найбільш постраждала Жанна почала рухати ногами. Що цього правда, дивіться у матеріалі Лесі Копелюк. У сезон наклав на себе руки дніпровський стрілок Артемій Рябчук, який минулого тижня розстріляв 5 військових і ще 5 важко поранив на заводі «Південмаш». Ця інформація у вівторок здійняла чи не всі українські ЗМІ. Вже у другій половині дня територіальне управління ДБР у Полтаві спростувало все, зазначивши, що з підозрюваним все гаразд, його життю та здоров'ю нічого не загрожує. З трагічних подій, що сталися у Дніпрі, пройшло менше тижня. Найбільш постраждалі – нацгвардійці з Харківщини Жанні Шаровій, кажуть лікарі. Перелили майже 4 літри крові. Більше того, стан дівчини поступово покращується. Куля повністю, майже повністю розрушила хребець. Ми подоставали його фрагменти, але сьогодні вона добре двигає ногами, показує всі, майже все, що може зробити здорова людина. І
я думаю, що в неї все буде добре. Наразі у реанімації, повідомив головний лікар, залишають двох пацієнтів. Всіх інших переведуть до палат. Тіше те, що у всіх поранених позитивна динаміка. Всі вони йдуть на поправку, посміхаються. Жанна там цілими днями воркує з мамою. Я, коли писав пост, сказав, що майбутнє у Жанни туманно. Ну, сьогодні поспілкувався з нею і бачу, що все в неї повинно бути добре. Наразі триває розслідування справи. Артемію Рябчуку вручена підозра по трьом статтям – вбивство, дезертирство та викрадення зброї. Для Рябчука прокуратура вимагає довічне. Зараз він у СІЗО. Те, що сталося у Дніпрі, обговорюють всі. Експерти з кримінального права вважають, що покарання для Рябчука буде суворим. За ту частину 115 статті Кримінального кодексу, яку інкримінують зараз підозрюваному, передбачено позбавлення волі від 10 до 15 років. Або довічне позбавлення волі. Суд, приймаючи рішення по кожній статті, якщо буде встановлено його провину та буде встановлено обвинувальним вироком, зобов'язаний відповідно до положень КПК призначити покарання по кожній зі статей, а потім прийняти рішення або про додавання вироків за кожною із статтею, або про поглинання менш суворим, більш суворим. Тому в такому випадку навіть наявність статті 115 сама по собі дає вже можливість суду призначити покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Експерти з криміналістики розповіли, і яких фарб може набути розслідування у разі, якщо судді відштовхуватимуться від того, що Артемій розстріляв своїх співслужбовців у стані афекту. На це питання повинна відповісти судова експертиза. Якщо експерти визнають його обмежено осудним або неосудним, суд зобов'язаний відповідно до положень кримінально-процесуального законодавства призначити йому все одно покарання, якщо визнає його винним, але від відбування покарання його звільнять у зв'язку із тим, що йому потрібно буде проходити психіатричне лікування у закладах. Враховуючи нормативну базу, яка це регулює питання, то йому буде призначено, може бути призначено проходження такого лікування у закладі суворого режиму. Проте, на мій суб'єктивний погляд, як особа, яка бачила те, що він зробив і яким чином він це робив, крім того, як особа поводила себе на його затриманні, тобто дії, що передували цьому, коли він сам вирішив здатися, і, що дуже важливо, те, як він себе поводив на слідчому експерименті, коли досить чітко, розуміючи значення своїх дій, давав покази, і які він надавав покази на суді, коли йому обирали запобіжний захід, то я можу сказати, що він, на мій погляд, я не є експертом, але на мій погляд, як людини та фахівця-правника в кримінальній справі, він розумів, що він робить, і розумів наслідки. І я вважаю, що експертиза зайвий раз підтвердить те, що він якраз осудний. Правознавці не виключають, що жертв у ту ніч могло бути набагато більше, оскільки підозрюваний знав, а згодом сам повідомив слідству, що деякі військові сховались від нього. Щодо булінгу та елементів дідовщини, що почали спливати у військовій частині, в якій служив Рябчук, то вони ніяк не пом'якшать покарання для Артемія. Хоча у соцмережах вже почали з'являтись групи підтримки Рябчука. Це прихильники того, що у цій військовій частині, Нацгвардії, це еліта Збройних сил, коїлось щось, що також може мати ознаки злочину. Тобто вони не стільки ратують за звільнення цього хлопця або за його виправдання, а вони хочуть добитися, на мій погляд, ще й прослідування того, що могло спричинити такі дії. Відповідно до положень законодавства кримінального, слідчі, які розслідують дану справу, вони серед іншого зобов'язані встановити і мотив скоєння злочину. Але сам мотив, навіть якщо він не буде полягати у булінгу, у дідовщині, якихось там інших знущаннях, він жодним чином не вплине на кваліфікацію. У такому випадку будуть відкриті нові кримінальні провадження, наголошують юристи. Тому, окрім Артемія, покарання можуть понести й інші. Леся Коблюк та Олексій Низький, Харківське Звістя. Українці вже можуть отримати ковід-сертифікат про отримання бустерної дози вакцини. Скільки днів він діятиме і хто та коли отримає обіцяні 500 гривень – дивіться далі. Ковід-сертифікат про бустерну дозу вакцинації вже можна отримати в Україні. Процедура проста. Згенерувати документ треба у додатку «Дія». Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Щоб отримати цифровий документ,
Достатньо, як і раніше, надіслати запит на генерацію документу на порталі чи у застосунку «Дія». Термін дії сертифіката складатиме 270 днів з часу отримання бустерного щеплення. Згенерувати документ можна після того, як вам зробили щеплення, та внесли відповідний запис до електронної системи охорони здоров'я. Документ можна використовувати як усередині України, так і в інших країнах, підкреслив міністр. От тільки варто звернути увагу, що сертифікат буде чинним для перетину кордону, коли пройде 14 днів від моменту щеплення. І нагадаю, що кожна країна самостійно встановлює правила перетину кордону для іноземців. Тому перевірте ці правила на інтерактивній карті Міністерства закордонних справ TripAdvisor перед тим, як будете відвідувати країну. Ляшко також зазначив, що бустерну дозу вакцини проти COVID-19 можуть робити всі охочі від 18 років через 6 місяців після завершення повного курсу вакцинації. Між тим, українська влада наразі не може виплачувати громадянам по 500 гривень за бустерну дозу вакцини від COVID-19, оскільки гроші ще не закладені до бюджету, наголосили в уряді. По 1 000 гривень за 2 щеплення від коронавірусу отримали 7,7 мільйона українців. Якщо уявити, що така ж кількість людей прийде впродовж року до лікарів, щоб отримати бустерну дозу 3 мільярдів гривень, закладених у програмі «Єпідтримка», точно не вистачить. При цьому міністр каже, він впевнений, що додатково фінансувати програму наразі не потрібно, бо громадяни робитимуть бустерну дозу вакцини поступово. Наприклад, той, хто вакцинувався у грудні, бустерну дозу робитиме не раніше червня-липня, каже міністр фінансів. Тож до того часу і гроші на це у бюджеті передбачать. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті. Нові правила для туристів під час пандемії COVID-19. Тепер права мандрівників залежатимуть від їхнього індивідуального санітарного статусу, а не від того, де вони живуть. Євросоюз змінює правила в'їзду для туристів із лютого 2022 року. Тепер ключовим стане індивідуальний санітарний статус мандрівника, а не епідситуація у країні. Відповідно до нової рекомендації, прийнятої Радою ЄС, заходи щодо боротьби з COVID-19 повинні застосовуватися з урахуванням статусу людини, а не ситуації на регіональному рівні, за винятком районів, де вірус циркулює на дуже високому рівні. Це означає, що статус вакцинації, тестування або одужання мандрівника від COVID-19, підтверджений дійсним цифровим сертифікатом ЄС щодо COVID, має бути ключовим визначальним фактором. Новий підхід буде застосовуватися до пересування людей територією ЄС та до поїздок громадян за його межі та назад. За новими правилами, насамперед дивитимуться на документи туриста. Так можуть попросити надати свідоцтво про повну вакцинацію COVID, про бустерну дозу, якщо з дня останнього щеплення пройшло більше 250 днів, негативний ПЛР-тест або довідку про одужання. Водночас у різних державах вимоги до мандрівників можуть дещо відрізнятися. Перевіряти їх українцям рекомендують на веб-сайті МЗС, де працює інтерактивна карта. У свою чергу, Європейський центр профілактики та контролю захворювань продовжить публікувати карти регіонів держав-членів ЄС із зазначенням потенційного ризику зараження за системою світлофора – зелений, помаранчевий, червоний, темно-червоний. Держави ЄС повинні вжити заходів щодо поїздок у темно-червоні райони та на назад. Вони повинні стримувати несуттєві поїздки та вимагати від осіб, які прибувають з цих районів, які не мають сертифікату про вакцинацію або одужання, пройти тест до в'їзду та пройти карантин після прибуття. Ігор Баскровний та Євген Клочко, Харківські звістя. 368 тисяч мешканців міста вже стали власниками карти харків'янина. Про це проінформував Павло Столбовий, директор Офісу реформ Харкова. Карта надає можливість безкоштовно відвідувати зоопарк, купити товари за соціальною ціною у супермаркетах, комунальних аптеках і заправках, отримати знижку у піцерії чи перукарні. Також карта повністю зможе замінити е-тікет у громадському транспорті. Наразі партнерами проєкту з боку представників бізнесу стали 150 компаній, які надають за карткою різні знижки і привілеї її власникам. За словами директора Офісу реформ Харкова, наразі ще 90 тисяч карток знаходять
знаходяться у друкарні і незабаром потраплять до рук власників. Також у найближчими днями 25 тисяч карт будуть вручені школярам. Ті учні, які подавали заявки на отримання карти пізніше, зазначив Павло Столбовий, отримують їх до 1 березня. Також на початку весни картку харків'янина доотримують представники пільгових категорій населення. 1 лютого прихильники східної культури відзначають Новий рік за китайським календарем. Про історію та традиції свята та як його шанують у Харкові – далі. Китайський Новий рік починається в дату 2 молодика після дня зимового сонцестояння 21 грудня. Тож у 2022-му цей день припав на 1 лютого. Символом року став чорний або синій водяний тигр. За китайською міфологією, в Новий рік в усі будинки приходить чудовисько нянь, яке з'їдає урожай, худобу і навіть дітей. Від монстра може захистити червоний колір. Тому китайці всюди розвішують червоні ліхтарики і візерунки з червоного паперу. Також до Нового року проводять генеральне прибирання. У Китаї Новий рік відзначають мінімум 15 днів. Ще одна яскрава традиція Нового року – костюмовані маскаради. Китайці вбираються в костюми різних тварин і міфічних істот і влаштовують шоу. Ці барвисті виступи приваблюють в Китай туристів з усього світу. У Харкові прихильників яскравої традиції святкувати Новий рік за китайським стилем щороку зустрічає парк Горького. Там влаштовують шоу-програму з драконами та левами. Поціновувачі східного мистецтва вбираються в тематичні костюми та весело проводять час. Так було і цього року. Яна Біляєва, Євген Кочко, Харківські звісті. Таким видався день на події. На цьому в мене вся інформація. Я дякую за увагу. Залишайтеся у курсі всіх новин. До побачення.